Вас стріл! Екшн. Дрона хто збив. А ті, що стріляли, то не в чот, ні? Подайте. Ні, ну там же пуля є. Добре. Міхо скине. Let's go. А, дуже швидко, коли прийшли на позицію, відпрацювали? Ні-ні, ви будете... Ще чуть-чуть. Бля, дивись, десь воно там зацеплено. Чому воно сюди таке коротке? Аладдін, іди з тої сторони, попробуй. Що будете тут чи далі там? Інтерв'ю. Yeah, here's perfect. Good, so you come out. You come out. Ник зараз більше боїться, що ми підемо в наступ, і не планує він якісь наступальні дії. Бо ми теж беремо інформацію з багатьох джерел, це як і перехоплення, аеророзвідка, ну і загалом видно по їхніх діях, що, до чого саме вони планують. Вони зараз активно заміновують свої позиції, передній край заміновують, вплоть до того, довозять нових людей, взаємодія в них, слава Богу, в них взаємодія така не дуже, тому що от і бехи їхні заїжджали, підривалися на своїх ТМ-ках. І ми їм допомагаємо регулярно покинути цей світ на нашу землю. Так відбувається кожен день, неодноразово, постійно, ну буквально кожні півгодини, годину. Противник щось веде вогонь, ми одразу його подавляємо. І цим самим ми даємо собі змогу спокійно, як і вкапуватись, продовжувати інженерні загородження і просто звичайне життєдіяльність. Навіть людині на позиціях після наряду там відпочити, полежати в бліндажі спокійно. Їбали. І він там возив людей, БК таке дрібне перевозив. Де нечесно. Скажемо, що троє був. Я і ви двоє. Бля, вже всі? Я ще не був. Ви ще не був, ну. Як не були? А ми на що є? Звісно, ми готові. І це потрібно робити. Чим швидше, тим краще. Ворога треба гнати. Зараз ждемо, поки випадеться погода. Це також затрудняє болото, погодні умови. Звісно, потрібно контрнаступ робити. Чим швидше, тим краще. Ворон, ворон, я отаман, прийом. Yeah, yeah, yeah. It's easy. They reach out, like, saying, okay, yeah. Guys, we need support. And they do the job. Що мало мисти? Ні, воно знімало. Ааа. Йо курку, дайте на звук. Я ще їм помагав рити в теробороні. Все правильно, не треба туди більше не служити. Ні, так мене не брали спочатку в армію. По травмі. Ну, у нас тут все стабільно, ми окопалися добре, ми даємо їм триндюлей. Другий, там другий є. Позви того, Сані. О, це ж ти вчора сюди, так? Да? Позви Сані сюди. Не хочеш йти, він каже, ми не сьогодні ще. Ну, тобі якийсь... Ти будеш сюди щось стріляти? Кореш. Да? Якщо зараз будеш стріляти... Переодна оце. З найобережніше всього треба. З цим підвісом і з камери. А то датчики, вони коли бачать гіляку якусь, вони тоді не приближаються. Побачили ми дрона в небі. І антидроновою пушкою ми його як знешкодили. Як можна сказати, знездвижили. І другі, виходить, прицільно його збили. Спину. Тут холодно.